Прогноз погоди на середу, 17 травня. Схід сонця 5 година 11 хвилин, захід 20 година 24 хвилини. Місяць у Водолії, 21 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -3,9. В Миколаєві був зафіксований у 1992 році, а найвищий – +30,8 – у 1997 році. А ось якою буде погода 17 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 17 травня 2017 року у Миколаєві та області ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північний від 3 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 31%. В Миколаєві нічна температура – +13 градусів, а в день – +18 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +11, +14 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +17, +18 градусів. Це був прогноз погоди.